Новий рік – нові правила гри. Україна отримала бюджет, з яким житиме у 2016 році. Водночас були внесені зміни до Податкового кодексу нашої держави, які відчутно вплинуть на життя людей. Що ж саме несуть українцям податкові новації – далі в сюжеті. Податкові скандали, гучні розмови про реформування, прийняття бюджету країни під ялинку дещо послабили увагу громадськості від важливих законопроєктів, які вже запрацювали з 1 січня. Однією з головних новацій 2016 року, за словами експертів, є закон про державну реєстрацію нерухомого майна. Якщо раніше, аби зареєструвати житло, доводилося вистоювати черги у Держреєстраційній службі, то нині повноваження передали на місця до райдержадміністрації виконавчих органів, але пільги для українців залишили. Пільги у нас залишилися по квартирах до 60 метрів квадратних, до будинків 125. І якщо є, скажімо, і квартира, і будинок, то в цілому особа має право пільги на 180 метрів квадратних, так як і було. А от власникам елітної нерухомості з січня доведеться викладати чималеньку суму за свої квадратні метри. Для осіб, які мають квартир площею понад 300 метрів квадратних, та будівель площею більше 500 метрів квадратних, ставка оподаткування буде складати 25 тисяч гривень на рік. Українці платитимуть не лише за площу свого будинку, а й за об'єкти, які розміщені разом з ним на одній земельній ділянці. У народі вже охрестили таку новацію – оподаткування курятників. Під прицілом податківців і дорогі автівки вартістю понад 1 мільйон гривень. Ставка збору – 25 тисяч. Що ж стосується єдиного податку, то відбулося пом'якшення позиції. В грудні минулого року всупереч уряду таки вдалося відстояти спрощенку. За словами Оксани Продан, з січня перша та друга групи платників єдиного податку залишилися без змін, але третя дещо відкоригована. Збільшився на 1% податок, це 3 плюс ПДВ і 5 без ПДВ, і оборот знижено з 20 мільйонів до 5 мільйонів на рік. Це ті зміни, які ми відстояли для того, щоб зберегти першу, другу, третю групи. В четвертій групі це фіксований сільськогосподарський податок, так само все залишилось, але з коефіцієнтом 1,55 збільшилась ставка самого фіксованого податку. Малий та середній бізнес – це завжди надія на нові робочі місця, тож для підприємців необхідно створювати належні умови. Однак Державна фіскальна служба видала лист, який зобов'язує фізичних осіб, платників єдиного податку третьої групи, обсяг доходу яких у 2015 році перевели за 5 мільйонів гривень, відмовитися від спрощенки. На ДФС України одразу відреагувало громадське об'єднання підприємців «Фортеця», направивши звернення до пана Насірова. Я в вівторок зустрічалася з головою фіскальної служби з Романом Насировим. Він підтримав наші аргументи про те, що ті, хто виконав закон стосовно оборотів в минулому році, мають право працювати в цьому році спокійно на єдиному податку. Тому ми зараз чекаємо, чи змін до того листа, в якому вони це писали, чи відкликання всього листа. Ми чекаємо все-таки рішення, про яке сказав, яке пообіцяв зробити Роман Насіров, і про те, що платники єдиного податку перша, друга, третя, четверта група будуть працювати згідно з податковим кодексом всі, хто хочуть працювати на єдиному податку. Єдина база ставки, а саме 18%, встановлена на податок на доходи фізичних осіб, а розмір загальної податкової соціальної пільги становить 689 гривень. Нею зможуть скористатися фізособи за умови, якщо їхня зарплата за місяць не перевищить 1930 гривень. Військовий збір залишився незмінним, акциз на тютюнові вироби та алкогольні напої збільшився. Наталія Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.